Сьогодні багато людей потребують захисту, підтримки і допомоги. Головними пріоритетами в діяльності благодійного фонду «Фортеця», головою та засновником якого є Олександр Ференець, є турбота про багатодітні сім'ї, допомога землякам з обмеженими фізичними можливостями, підтримка підростаючого покоління. Для багатодітних сімей передбачено безліч пільг, однак грошова підтримка держави залишає бажати кращого. Ті кошти, які виділяються багатодітним сім'ям, не можуть покрити поточні витрати і потреби. Вони економлять на найобхідніших речах, тому їм потрібна допомога. Благодійний фонд «Фортеця» намагається зробити все для того, щоб надати матеріальну та моральну підтримку багатодітним сім'ям, порадувати дітей новими іграшками та одягом, допомогти втілити в життя дитячі мрії. Так, чергову допомогу отримали багатодітні та малозабезпечені родини, які проживають у селі Петричівка Володарського району. У кожній селі зустрічали гостей з радістю та щиро дякували голові фонду за виявлену увагу та турботу до їхніх родин. Дякуємо, що є такі люди, не забувають про таких дітей. Тож вам щастя, здоров'я, святом усіх, щоб ви були кохані. Все добре, дякуємо, що приїжджаєте. У цих сім'ях росте багато талановитих, дивовижних дітей, які мають потребу в одязі, харчуванні, іграшках, приладдях для навчання. Тож новенький брендовий одяг тільки в радість дітям. Дякую голові благодійного фонду, що він допомагає оце, якби багатодітним сім'ям. Там дякуємо за це все, що він не забуває про нас. Зі сльозами на очах зустріла представників фонду у своїй затишній оселі Ганна Петрівна Пархоменко, яка є опікуном для своїх онуків. У бабусі на вихованні перебуває двоє дітей. Вона з великою любов'ю та теплотою опікується ними, адже так вже склалася їхня доля, що зростають без батьківського піклування. Ганна Петрівна з вдячністю приймала подарунки від голови благодійного фонду Олександра Ференця. Ми до вас завітали від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Борисовича Ференця. Ага. До ваших підопічних діток і привезли їм такий подаруночок, такий одяг. О, будь ласка, це для діток ваших. Ага. Здоров'я вам, благополуччя і дякуємо, що ви таку добру справу робите, що ви опікуєтеся дітками, що вони мають бабусю чи тьотю, як вони на вас кажуть. Бабушку мають таку хорошу. Всього самого вам найлучшого. Сільський голова Олександр Шевчук відзначив, що саме завдяки таким добрим справам родини відчувають турботу та підтримку. Він подякував благодійникам за надану допомогу та зазначив, що у такий непростий час так приємно знати, що є люди, які можуть приділити увагу іншим, вникнути в чужі проблеми і простягнути руку допомоги. Хочу подякувати Олександру Борисовичу, благодійному фонду «Фортеця», від імені громади села, від імені малозабезпечених сімей, від імені багатодітних сімей, від імені матерів, учасників антитерористичної операції. Хочу подякувати за те, що він підтримує такі сім'ї, піклується про них. І побажати хочу міцного здоров'я йому і всій команді благодійного фонду, всім помічникам. Здоров'я міцного, щастя, успіхів і процвітання вашого фонду в майбутньому. Борисович заботиться, дійсно. Цього ж дня представники фонду за дорученням Олександра Ференця відвідали й родини учасників АТО – Олексія Ярмоленка, Михайла Шинкарука та Юрія Бондаря. Дуже дякуємо Олександру Ференцю з благодійного фонду, що він завітав до нашої хати, що цінить наших хлопців, наших сім'ї. Бажаємо йому щастя, здоров'я і всій зйомочній групі. Дякую.